Зазначені види спорту якраз і дають можливість прийняти участь особам, які, звичайно, мають певні фізичні обмеження, дають можливість сьогодні, знову ж таки, поспілкуватися із своїми колегами з тих чи інших міст. І також, можливо, висловити ті чи інші побажання і надії на вирішення їх соціальних питань. Ну і, звичайно, основною метою проведення відповідного заходу є привернення уваги суспільства до осіб з обмеженими можливостями. І також, звичайно, підняття життєвого духу тих осіб, які мають певні фізичні вади.